29 жовтня 1918-го. Місто Кіль, Німеччина. Спонтанні антивоєнні демонстрації матросів переростають у революцію. 9 листопада у Берліні голова німецького генштабу Вільгельм Гренер приходить на аудієнцію до імператора Вільгельма II. Він заявляє, солдати хочуть перемир'я. Щоб врятувати країну, кайзер повинен піти. Після недовгих роздумів Вільгельм зрікається престолу і потайки залишає країну. Гренер разом із представниками поміркованих сил Німеччини починає переговори з країнами Антанти. На світанку 11 листопада 1918-го у Комп'єнському лісі, в штабному вагоні командуючого військами Антанти, німецька делегація підписала перемир'я, запропоноване союзним командуванням. Серед умов були і фатальні для України. Генерал Гренер і Україна. Антигетьманське повстання директорії. Генерал Гренер любив Україну. У 1918-му він часто бував у Києві. Зокрема, ось тут, де тоді розташовувався будинок гетьмана Павла Скоропадського. Але інтереси Німеччини для Гренера, звісно, були важливішими за долю народу на сході Європи. Тому і був підписаний Комп'єнський мир, з яким Німеччина виводила свої війська з України і скасовувала дію Брестського договору, яким визнавала незалежність України. Уже за кілька днів німецькі солдати, які перебували у Києві, почали готуватися до повернення додому. Без їх підтримки гетьман Павло Скоропадський опинився в ролі голого короля. Антанта не визнає української держави і хоче бачити її у складі небільшовицької Росії. 14 листопада 1918-го під тиском Заходу і свого проросійського оточення Скоропадський видає маніфест про входження України у склад нової російської держави в якості автономії. Крок відчаю, який налаштував проти гетьмана значну частину українського політикуму. Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу Руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, небажання, скажімо, спертися на українські сили. У 1918 році ось у цьому приміщенні на бульварі Шевченка в Києві розташовувалося Міністерство шляхів сполучення. І саме це приміщення вибрали для своїх зборів учасники антигетьманського повстання. У напруженій атмосфері Володимир Винниченко проголосив створення нового органу влади – директорії Української Народної Республіки. Не всі українські сили підтримали директорію. Частина вважала, що повстання у такий непевний час зруйнує навіть залишки української державності. Їх не послухали. На чолі нового уряду став Володимир Винниченко. Директорія складалася з 5 осіб. Серед них і Симон Петлюра, який буквально за 2 дні до того вийшов з Лук'янівської тюрми. Проте підпорядковуватися Винниченку він не збирався. На перше засідання взагалі не прийшов. Замість проголошувати декларації, Петлюра виїжджає до Білої церкви збирати військо. Грудня 1918-го. Київ залишають рештки німецької армії. У столицю України переможно вступає військо директорії УНР. Головний отаман Симон Петлюра повертається національним героєм. Понад тиждень тривають святкування. Нарешті 26 грудня директорія видає декларацію – основний документ, за яким має жити країна при новій владі. За наполяганням Винниченка там вказано, що влада належить не всьому народові, а лише так званим робітничим класам. До власне, недолік українських політиків і Винниченка в тому заключався, що вони відкинули від себе оцей статечний заможний елемент. І на це, скажімо, вказував йому Липинський вже в творах, написаних в 20-х роках. А все сталося тому, що, власне, саме консервативні сили в Україні були в переважній меншості, вони були нерозвинені. Вічна гра Росії у громадянську війну в Україні. Отаманщина при владі і проти влади. Таємниця загибелі Щорса.
Російські монархісти та ліберали звинувачували українську директорію у більшовизмі. Натомість російські більшовики звинувачували ту саму директорію у буржуазному націоналізмі, зв'язках з Антантою і контрреволюції. Словом, якою б не була незалежна Україна, Росії не догодиш. Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів УНР. Французький корпус чисельністю у 15 тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Французи запропонували українцям і росіянам-монархістам свій план з 7 пунктів. Північ, центр і схід України контролюються директорією УНР. На півдні створюється російська директорія. Обидві директорії керують лише цивільним життям. Всі війська підпорядковуються французам і ведуть спільну війну з більшовиками. Ні Петлюра, ні денікінці на цей план не пристали. А от більшовики в Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка 1917 року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдавати, що спостерігають за громадянською війною в Україні. Ну і те ж саме в 19-му році радянський уряд, він очолював його Раковський, Христиан Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Ще в Харкові він писав, що наш уряд є, не є самостійним, він виконує волю РКПБ. Відверто писав, що ми тут просто ширма така. Ніде правди, діти. На комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих і Скоропадським, і директорією. Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Баженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили. Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська. В Києві зібралась отаманія. Австрійські фендрики резерву, сільські вчителі та всякі кар'єристи і авантюристи, які хочуть грати роль державних мужів і великих дипломатів. Це люди не фахові і не на місці. Я їм не вірю і переходжу до більшовиків, бо після арешту полковника Болбочана я вже не вірю в добро для нашої батьківщини. Заява отамана Григор'єва. Григор'єву і Тютюннику знадобилося зовсім мало часу, щоб зрозуміти, що вони стали жертвою пропаганди, яка з реальністю не має нічого спільного. Поза спинами українського війська йшли большевицькі продзагони, які забирали в селян останнє збіжжя, і ЧК, яке розстрілювало просто заради задоволення. Григор'єв з Тютюнником об'єднуються із Махном і починають антибільшовицьке повстання. На Черкащині громити Зайд починають місцеві отамани. Дивізія Григор'єва наближається до Харкова. У Кремлі не на жарт перелякані. Ленін і Сталін вимагають терміново припинити формування частин Червоної армії з українців. Покладатися у війні проти України там могли лише на росіян. Ненадійних українських лідерів просто знищували. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела – Щорса убили пострілом потилицю. Свої. Важко сказати, чим би закінчилося повстання Григор'єва і Махна, якби не українська ментальна проблема, зафіксована у приказці про трьох гетьманів. Два отамани постійно конфліктували. Завершилося це пострілом батька-анархіста в груди Григор'єва. Грудень 1918-го.
Росія починає неоголошену війну проти Української Народної Республіки. Директорія вступає в переговори з Москвою, але мирні умови останньої більше схожі на пропозицію капітуляції. Врешті, 16 січня 1919-го директорія оголошує радянській Росії війну. Невелика за чисельністю армія УНР зазнає поразки за поразкою. На початку лютого директорія залишає Київ. Єврейські погроми і реакція Петлюри. Відступ української армії. Протягом військової кампанії 1919 року раптом з'ясувалося, що Петлюра не такий уже й вправний воєначальник, яким уявлявся раніше. Дивна кадрова політика та безперервний відступ похитнули віру у нього серед військових. Отамани Петлюри винними у поразках зробили євреїв. У лютому 1919-го вояки УНР влаштували у Проскурові, нині Хмельницький, жахливий єврейський погром. Єврейський батько у відповідь махає погромникам пальцем. Всім-всім смерть погромникам. У часопису «Український козак». Число 3. Повідомлення, що в Волочиську після вступу нашого війська самими козаками був заарештований невідомий робітник, що підбивав наших козаків до єврейського погрому. Коли це було в дійсності, то наказую провокаторів негайно розстрілювати, повідомивши про це населення. Надалі в таких випадках вимагає твердості і рішучої розправи з такими провокаторами по закону військового часу. Головний отаман армії УНР Симон Петлюра. Телеграма. Реакція Петлюри на єврейські погроми часто була запізнілою. Його накази переважно залишалися без жодної реакції. Петлюра був тоді прем'єр-міністром, як тепер кажуть, України. Але він не міг контролювати її територію і забезпечити безпеку для всіх громадян тодішньої України. Він несе непряму, я не історик, на мій погляд, непряму, але опосередковану відповідальність за все, що тоді коїлось в Україні. Недисциплінована частина війська займається грабежами у власному тилу, а з поля бою часто просто втікає. Ті ж частини, які здатні протистояти ворогу, як, наприклад, полк чорних запорожців, опинилися в немилості у петлюрівських отаманів і на передову навіть не потрапляли. Почався відступ у напрямі Румунії. Як старшини, так і козаки досить часто питали, перед ким і як довго маємо відступати. Справді, від Умані і до румунського кордону наш полк не мав ні одного бою, як не рахувати повстанців Дячишина. Кінною атакою відбили наступ. Петро Дяченко, «Чорні запорожці». Особливе обурення козацтва викликав арешт і розстріл полковника Болбочана. Дяченко з козаками навіть збиралися влаштувати повстання, проте сам Болбочан закликав їх коритися владі. Несприйняття викликало і бажання ввести у військові підрозділи таких собі інспекторів-наглядачів. У цьому часі наш уряд ввів в армії державну політичну інспектуру. Ці партійні агенти із запалом взялися за розкладову працю, підриваючи у війську дисципліну та авторитет командного складу. Дістав і полк чорних запорожців такого типу. Серед маршу наші патрулі наткнулися на ворожу піхоту. Полк із похідної колони розсипався в лаву й атакував ворога. До інспектора завчасу було приділено 3 козаків із завданням пильнувати, щоб не відставав. 2 козаки тримали його коня за повідки, а 3-й нагайкою підганяв коня. Не без того, щоб дісталось й інспекторові. Тхір у чорних ніколи ніякої кар'єри не зробить. Не зробив також й інспектор, бо швидко втік з полку. Петро Дяченко, «Чорні запорожці». У серпні 1919-го – короткочасний наступ. Частини армії УНР звільнили від більшовиків Київ. Але вже того ж дня з'ясувалося, що з лівого берега у місто ввійшли денікінці. Останні сповна використали наказ українського керівництва не стріляти, йдуть переговори, роззброївши одну з найкращих частин армії – мазепинців. За день непорозуміння наче розв'язали. Петлюра домовився з денікінцями про спільний парад на Хрещатику. Але там новий інцидент.
Парад відбувався ось тут, на Майдані Незалежності. Навпроти тодішнього приміщення Київської думи воно було десь ось там. Як описує Дяченко, денікінці вивісили поруч з синьо-жовтим прапором свій триколор. За наказом сотника Боженка хтось з козаків зірвав імперський прапор. Боженко зловив його у повітря на ходу і кинув під копита коневі. Росіяни відповіли пострілами. Після нетривалих переговорів був даний наказ відступати з Києва. За короткий час армія опинилася у так званому трикутнику смерті. Улюбленець Петлюри, отаман Волох, украв скарбницю і разом з грішми та частиною війська перейшов до більшовиків. Січових стрільців було інтерновано поляками. Українська Галицька армія замирилася з денікінцями. І тільки частина найзатятіших вирішила воювати до останнього. Піти у запілля червоних та денікінців. Серед них був і полк чорних запорожців. Дяченко за козацьким звичаєм вирішив порадитися з підлеглими. Козаки. Тимчасово переміг нас ворог. Для нас лишилася одна дорога – йти в запілля ворога. Хто не бажає йти в партизанщину, хай вийде наперед. Запанувала тиша. Ряди стояли, мов кам'яні, жоден козак не поворушився з місця. Коли зразу громоподібне «Слава!» затрусило повітрям. Втомлені й почорнілі обличчя козаків засвітились радістю. В очах запалав огонь завзяття. Козаки, мов, відродились. Полк у складі 212 шабель, 11 важких кулеметів «Максим», 9 легких і при одній гарматі, а всього 417 козаків і старшин вирушив на нову боротьбу з ворогом України. Петро Дяченко, «Чорні запорожці». Протягом зимового походу полк чорних запорожців відзначився цілим рядом перемог. Битої білої, червоно-російські армії. Звільнено від більшовиків Смілу, Золотоношу, Голованівськ та інші міста. Зимовий похід було завершено на мажорній ноті – взяттям Вознесенська. Це був критичний удар для російської червоної армії в Україні. За кілька днів, на початку травня, біля Ямполя чорні козаки об'єдналися із залізною дивізією, яка наступала із заходу. «24 квітня 1920-го. Варшава. Без пафосу та урочистостей відбувається підписання українсько-польського договору. Обидві сторони невдоволені. Петлюрі довелося зректися Галичини. Пілсудський відмовився від своїх зазіхань на відновлення Речі Посполитої у кордонах 1772 року. Однак уже наступного дня, відповідно до умов договору, українсько-польське військо переходить Збруч і починає стрімкий наступ на Київ. Всього за 10 днів правобережна Україна звільнена від окупантів. Перші частини української та польської армії вступають у Київ вранці 5 травня. Більшовики без боїв, у паніці, переправляються на лівий берег. 9 травня – день перемоги над російськими окупантами. Лінія Керзона і Ризький договір. 9 травня на Хрещатику військовий парад. 9 травня 1920-го святкують перемогу українсько-польських військ над Червоною Росією. Щоправда, святкували трохи зарано. Якщо прислухатися, з лівого берега здарниці ще лунали вибухи снарядів. Святкували справді зарано. Петлюра не зумів організувати з десятків воєнізованих формувань єдиної потужної армії. Галичани були ображені за зраду і репресії, отамани вважали себе талановитішими воєначальниками і політиками, а великій частині народу було просто байдуже. Уже в червні російська армія йде в наступ. У Кремлі скинули маски і навіть не намагалися вдавати, що йдеться про большевицьку українську армію. Врешті не було потреби. Західний світ у липні остаточно злив Україну. Міністр закордонних справ Британії, граф Керзон, запропонував більшовикам угоду – так звану лінію Керзона, яка б відділяла комунізм від Європи. Однак ті захопилися наступом і були впевнені, що незабаром візьмуть Варшаву, а там і Берлін, і Париж, і навіть Лондон. Утім, під самою Варшавою червоноармійці були вщент розбиті арміями Польщі та УНР. Чудо на Віслі. І контрнаступ, однак, нічого Україні не дали. У Ризі Польща підписала з радянською Росією мирний договір, в якому не залишилося місця для незалежної України. Уряд Петлюри опиняється на еміграції.
Містечко Тарнов у Польщі, готель «Брістоль». Тут з 1920 по 22 рік жив і працював уряд Української Народної Республіки.